Всім привіт, друзі! Продовжуємо проходження гри Hogwarts Legacy. Отже, як ви помітили, це інший чолов'яга. А все чому? А все тому, що я зайшов на сайт офіційний, фан-клуб, скажімо так, і там є тест. Типу, там він нормальний, там можна пройти тест, який розподіляє тобі факультет. І мені після тесту дало ось цей когтевран. Тож я вирішив допройти до цього моменту і обрати собі інший факультет. Також я там вибрав собі тест на патронуса пройшов. Мій патронус, виявляється, дельфін. Ну і вибрав собі конфігурацію палички. Так що, коли ми до неї дойдемо, то будемо обирати. До речі, мені оця кімната подобається навіть більше. Я поки що не розумію, де моє ліжко. Ну, десь отут, але не розумію, чи зверху, чи знизу. Мабуть, знизу, бо там, бачите, якісь плакати вже, чувачка, там книжки лежать, а в нас нічого немає, ми все з вами загубили. Ну що ж, пішли. У нас є якесь завданнячко. Будемо роздивлятись. Так, куди нам треба? Нагору. Погнали. Нарешті Хогвартс. Диви статуї. Опа. А чого не можна? А якщо по зубах дам? Just have to wait for the right moment. Так, познайомитись мене треба. З колегами тепер треба. Ану, давай. Еверетт Клоптон. Іди сюди, Еверетт. Ти нормальний, що там підглядаєш? Watch this. What is this? Someone threw a dog. А Еверетт жартівник, я дивлюсь. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters. And you survived a rather harrowing trip here. Слухай, мені здається, це буде проблемний чувак, але він веселий. Так, з нетерпінням чекаю початку занять. Ну так, я ж когтевран, я I'm glad to be маю here. Ready for classes to полюбляти start. навчатись. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Чуєш, він зараз ще нас підставить. Давай, теж підемо звідси куди подалі. Так, хто там наступний у нас? Ага, он вони де. З іншої сторони зали. Хто в нас лишився? О, диви. Цей чувак щось там за планетами поглядає. Аміттакар, іди сюди. Why, hello. Якийсь Would you індус? like to take a look? Напевно, за дівчатами дивиться, а не Can't на see звірки. too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy? Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Так, наблюдати за зірками – це дуже круто, а це що? Так, це I hope круто. astronomy's on Я my з тобою schedule. згоден, Аміт. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you! Ну, бач, такий типовий ботан такий, знаєш. Запах книжечки йому вже треба почути. Ну таке, я, знаєш, переживаю трохи, щоб тут не були всі зануди. Хоча перший чувак подає надії. That's not right Так, а either. це що? О, ця 100% з рослинками. Яблучко диви. Можемо з'їсти яблучко. Сподіваюся, це не твої яблука були?
Саманта Дейл, ну йди сюди. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Так, він непоганий. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Так, що вона хоче від мене? Ну, давай сюди. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. А ну, Is дуже it common цікаво. practice Може, і for ми будемо students to write their own вирощувати? ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. Зрозуміло, будемо варити. Дякую, It приємно was було nice to meet you, поспілкуватись. Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Вдачі тобі, каже, з твоїм бур'яном, Саманта. Так, що тепер? Зустрітись з професором Візлі, з професоркою. Дивно, чого вони написали професор. Зараз же модно використовувати фемінітиви. Мала бути професорка. Так, і куди? Не поняв. Ага, донизу треба бігти. В інший бік. Добре, побігли туди. Диви, як тут у них все запутано. Ох, який Good орел. morning. I trust you're ready for Надали your first day at роздивитись. Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Ух ти, Here you are. моя перша книжечка. Лови сторінки, ти що? Все ж порозліталось. Чорт забирай. Ото подарувала. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Так, нарешті вона від мене відчепилась. This way. Крутий орел, ти диви. Просто крутезна статуя. Revelio. А, і ти за тобою, що ж ти мовчиш? Я не почув тебе. Пішли. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Круто. Куди йдемо, не зрозуміло трохи.
Але я тепер розумію, мені буде потрібно, I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. коли в неї рот закриється. Мені тепер треба буде збирати ті сторінки, я так розумію, по всій території Хогвартсу. І це, мабуть, буде... Why don't Ух you ти. cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? А, бач, ось і перша сторінка. Все, ми все вірно зрозуміли. Так, продовжуємо. Ага. Натискаємо. Це нас знов поки що такий туторіал проходимо, вчать керувати. Ідемо сюди. Сюди. Угу. І що? А, бачу. Виходимо. Зібрати сторінки. Clever, Зрозуміло. isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Диви, картина рухається. Круто. Круто зробили. Слухай, а мені мій синій костюм навіть більше подобається. Він якось No time to благородніше waste. You've виглядає. classes to attend. Якби ти мене не затримувала, я б вже всюди встиг. Багато балакаєш. О, а це що? Ух ти. Ми знайшли якусь загадку. Ти почекаєш мене там? Дивись. 21, 13, якийсь змій, 2 знаки. Ось 2 знаки. Он ще один. Це від верхньої загадки. Слухай, прикольно. Я так розумію, оце... Це якийсь типу ребус, поняв? Вон варіанти, які бувають. 21. А якщо це просто сума, і оцю ми маємо виявити, то ми, здається, не знаємо, що означає оця херня. Ну, припустимо, що то... Ну, не знаю, 3 голови, нехай буде літера, цифра 3. 21. Мінус 3. Це в нас буде 18. Мінус 10, 8, мінус 3. 5. Нам треба п'ятірочку. Що в нас є з 5 ногами? Тут чи з 5 рогами? А ось диви, який краб. В нього 5. Давай спробуємо, а чо? А раптом у нас вдасться. Є тут взагалі такий краб? 3. Є 5. Мені здається, перший код підібрали. Треба другий. 13, мінус 1, 12. Ось такий павучок. Рахуємо ніжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ніжок. Дуже дивно. А чо в нього якась нечотна кількість? Дуже дивно. Добре. 6 теж 5, що ли? Ану, пішли подивимось, що там взагалі є. Або 5. Ой-ой-ой-ой. Добре, ми до нього повернемось. Так не можна. Так не можна робити, я зрозумів. Лише згаяли час трохи. Вона мене затримує від пригод. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Так, відчиняємо мапу. Угу. Центральний зал. Сходи. Сходи. Повернутись до карти. Бібліотека. Це що? Ага, це я можу повертати його. Ось він, центральний зал. Пішли туди. А як я тепер знайду дорогу додому? Цікаво. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Це моя сторінка літає. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. А куди вона полетіла? Always something happening here. It's Може, the її треба heart of збити? the hive. Our King's Cross station, so to speak.
Не працює так. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Дякую. Thank you, Professor Weasley. Дякую. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. You did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an Знов extended випитує, trip знов up to the випитує. castle. Що ж їй відповісти? Та ні, все, ти мене We did дістала. take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Чорт забери, я на те Exploring натиснув. ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor ось і він. Fig. Your ears must have Бляха, been ми його burning. здали. Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Чорт забирай, він, Good мабуть, luck почув. today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me. Господи, as та I'll йди be вже. using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Каже, зайди до мене ще пізніше. Да ти мене вже задовбала. Так, професоре, що ти ще хочеш? It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Послухайте, вони мені насправді вже надоїли. Вже 20 хвилин ми з вами граємо. А я ще не граю, вони тільки балакають, пустіть мене вже, я хочу побігати. Сподіваюсь, це лише спочатку і далі все ж таки буде менше оцих діалогів. Я розумію, що там історія, сюжет, але ну я ж і пограти хочу, по магію там повикористовувати. Угу. Ага. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you.
Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Ну, нарешті. Так. Нарешті вона мене відпустила, і він від мене відщепився. Сторінка десь літала. Он вона. Revelio. Може проявиться? О, а ти хто? Ану, стривай. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Давай я If I погляну. have the time, Мене I may одразу look. Could be intriguing. на 5-й курс I've взяли, been я маю racking my розібратись. brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Так, Do come and find me if Оце you stumble рама. on something illuminating that solves the так, mystery. на ній живі метелики. Може підсвітити Lumos. туди? That spot must be a Працює. clue. I should look around in case it's nearby. Так, знайдіть місце, зображене на картині. Так нам його показує. Слухай, що ж його шукати? Вона не могла знайти, а ми легко знаходимо. This looks like the location from Ось the вона. А painting. ось і метелик. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. Повернутись до картини. Пішли. Так, повернулись. Ну, сідай. I knew there was a connection. Це було легко. I should tell Lenora Це that I було solved легко. the І puzzle of that наш empty frame. свиточок. Забираємо сторінку. Круто. Майже рівень отримали. Тепер треба цій дурепі розповісти, які ми розумні. Когтевран, що ж ти хочеш? Це тобі не Lenora, якийсь там. I solved the mystery of that painting. You did? How? Та як? I Треба found the мізками location трохи depicted in the ворушити. painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth. Безтолково. I should have seen Оп. that. Добре, це ми завершили. Там що ще було Ой, а це що таке? Це ми рівень отримали. Круто. Русалки, дивись. Protego! Протего. Може тут ще щось є? Revelio! Ух ти. Я так розумію, оце Ревеліо треба просто юзати скрізь. Ще одна сторінка. Ти представляєш, скільки їх тут літає? І ще одна. Не збила. Ні, вона тільки починає... Revelio. Тільки О. Стривай. Вона починає тільки швидше від мене утікати. Ще одну знайшли. Супер. О, диви, ще одні дверцята. Ага, на горі і ось тут. Побачив. Виявляємо. Майже те ж саме. Дивись, 17. Будемо пробувати по нашій схемі. 17. Мінус 5 ніжок павучка. Це у нас 12 виходить. Далі. У цієї хріні скільки ніжок? Давай рахувати. Може якось приблизити, ні? Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Плюс 5. То в нас виходить 14, а тут 17. Отже 3. 3 ми вже вибирали. Це була ота голова. І це в нас куди? Це на двойний. Отакі два знаки питання. Це одинарний. Пішли нагору. Пішли. Зараз спробуємо. Може спрацює? Так, поставили трієчку і має бути тепер сумарно 17 якихось кінцівок, коротше.
Тобто голів там, не знаю, ніжик і прочі єрунди. Тут у нас 21. Мінус 11. Це буде 10. От там що? Там якась голова ось така. В неї 2 роги. Отже, 8 має отут лишитись. Я нічого з 8 тут не бачу. Ну, можливо, оцей павучок, слухай, але в нього 7. Але ж має бути парне число, слухай. Давай спробуємо. Давай подивимось спочатку, що тут взагалі є. Так, ну це точно ні. Це я взагалі не знаю, що. Тут 2, такий там намальований, він не підходить. Може волосся? Диви, скільки в нього волосся. Не працює. Далі. Жаба 3 лапи, 4, мабуть. Хвіст. Точно, хвіст ще рахується. Ще рахується хвіст. Павучок. Прикинь, в нас вийшло. Круто. Перша наша загадка в Хогвартсі. Давай. Відчиняємо скриню. Так, малиновий якийсь там... Якась херня, коротше. Костюм знайшли. Колекція. І це, мабуть, все? Слухай, круто. Круто, мені подобається. Тепер хотілося б поглянути на те, що ми з тобою знайшли. Отже, спорядження. Тут у нас є щось. Це ми продамо за 30-очку, я зрозумів. Тут що? Окуляри. 0 захисту. 0 захисту. Давай познімаємо, ми їх всі продамо. Вони захисту не дають. Капелюшок є. Теж захисту не дає, стоїть 30. Хусточка. 30-очку стоїть. Ні, хусточку таку знімаємо. Нехай буде видно, що ми з Кахтіврану, оцей синій наш воротничок. Плащик у нас лише 1. І він нічого не коштує. О, я можу його взагалі зняти. Прикол. А тут що? 4. Прикинь, я можу отак бігати. Слухай, ну це якийсь як бомж, знаєш, таке щось. Я буду отак бігати. Сподіваюсь, мене ніхто не оштрафує. Колекції. Ну, це просто колекційні предмети, я так розумію, все, що ми знаходимо, всякі речі модні. А де мені оце взяти? Де мені це взяти? Як мені це одягнути? Це що? Ага, от, дивіться. Змінити зовнішній огляд. Вигляд, точніше. Зараз ми подивимось. Зараз ми повернемось туди і подивимось, де це можна змінити. Можливо, ми все ж таки не будемо бігати голяка в спільному. Так, тут більш нічого. Добре. Пішли. А де змінити? Що натиснути? Як змінити? А що нажати треба? Ну. Чекай, інвентар. Це в нас різні інвентар наш. Колекції. Я щось не зрозумів. Спорядження. Змінити зовнішній вигляд. Спорядження. А де змінити зовнішній вигляд? Я не бачу тут цієї функції, чесно кажучи. Ну і біз з нею. Можливо, у нас вона поки що не відкрита. Давай подивимось тут. Це якісь... Ага, це ми збираємо, якщо ще одну знайдемо зачіпку чи сторіночку, воно в нас відкриється. Зрозуміло. Тут, мабуть, те ж саме... О, тут ми знайшли. Награда. Окуляри з регаліями Хогвартсу. Одразу додалось? Не туди пішов. Ні, воно теж в колекції. І це треба, я так розумію, в зовнішньому вигляді робити. А може я невірно роблю? Може треба ось так? А ось тут змінити типу скін? Ні, не працює. Не знаю. Потім будемо з цим розбиратись. Тут що, завданнячка. Добре, побігли по завданням. Я хочу закляття вчити. Можливо, нас навчать закляття, знаєш,
Ох ти ж, господи, нещастя. Нас навчать закляття, яке затуляє рота оцій професорці Візлі, бо вона мене щось вже задовбала. Куди мені треба йти? Побігли нагору. Вже 40 хвилин, а ми лише досі не добігли до цього. Скажи мені, будь ласка, до чого? Revelio. До класу з заняттями. Та там щось підпалити треба, я ще не вмію. У мене немає вогню. Куди далі? Так, побігли сюди. Я не замерзну там? Ну. Ух ти. Тут немає нічого цікавого? Тут не бачу. Побігли. Біжимо на завдання. Круто, дивись. Ото крутяк. Гарно зроблено, гарно. Нарешті можемо погуляти по Хогвартсу. Відчиняй. Так. Башня захисту від темних чарів. Ще одне зеркало. Lumos. Покажи. Навіть не знаю, де це. Потім ми це все знайдемо, біжимо на завдання, бо ми ніколи туди не дойдемо. Ух ти. Воно маше ще на мене, ти прикинь. Так, побігли. О, господи, ти чого кричиш? Сокирою женеться, ти диви. Неадекватний. Стривай. А це не ті картини. А це ось та зала. А ось і метелик. Хотіли побігти на завдання, а тепер треба повернути метелика до картини. Ну, йдемо. Сподіваюсь, ми його знайдемо, бо щось ми там кудись повертали. Здається, сюди. Ось вона. Давай назад. Ще одна сторіночка. Чудово. І я все ж таки хочу вже добігти до завдання. Де воно було? Нагору треба бігти. Все, ховай книжечку. Бігаєш з нею, як дурень заступає. Не туди пішов. Біжимо далі. Ух ти. Нічого не можу йому зробити. Може, тут щось є біля нього? Ага, ось і наш зал. Там скриня якась. Починаємо. Наш перший урок. Інтригуюче. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Диви, яка привітлива. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Прикольний this will мужик, be a диви. crucial year Індус in your якийсь. education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Круто зробили щось з таким everyone, акцентом. please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. Вона нас підставила. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Ну, хто-небудь. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. А чому одразу я? Я ж тільки прийшов, я взагалі новенький. І одразу таке позорисько хочуть з мене зробити.
Ну давай спробуємо. Поїхали. Спочатку б на комусь показала, я там другою парою виступив. Акio. Навіть мені не дали скастувати це закляття. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last... Ой, не ту клавішу натиснув. Так, поверни мене. Дивись, а мені подобається цей think індус. of this like gobstones, Він, if коротше, you will. не веде But такі, instead знаєш... of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Все, The ти trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. Та це ж було елементарно, я і так зрозумів, що робити. Але заняття з ним мені подобаються, вони всі дуже багато балакають, не дають мені навіть слова вставити. Так, тепер мені потрібно притягнути сферу, ось тут я бачу відмітки по очках, наскільки я притягну. Добре. Круто. Не нудні заняття за книжками. Поїхали. 4. Accio. Splendid! Stay focused. Чорт забирай. Добре. Треба вчасно зупинитись. Пробуємо ще раз. Excellent control there. Стій, стій, стій. Happens Та to the чорт best of забирай. us. That's it. Стривай, стривай, стривай. Ну, одну камінюку ми докатили. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Тобто ти хочеш, щоб з мене всі посміялись. Я сам не впорався, а ти змагання влаштовуєш. Ну давай. Міс Онай, поїхали. У мене підгузник якийсь. Прикольно. Глянь, щоб сісти посрати, кнопочки, коротше, відстібнув. Here we go! Оце і все, міс Онай. А ні, диви, на зелену. Коротше, в неї інша тактика. В неї краще не дотягнути, аніж скинути. Вона мені намагається перекрити шлях. Давай оцю кульку одразу їй трохи заблочимо. Accio. Do not think I will start going easy on you now. Давай, перекатись. Splendid! Be sharp. 30, чорт забирай, не докатили. Мені потрібно 50. That is how it's done. Давай. Ну. Не впади, не впади. 50. Чудово. Ми поки що перемагаємо. Watch this. Підштовхни мою кульку, підштовхни. Молодець. Тепер в мене соточка. Дякую тобі, міс Онай. Тепер я попереду. Головне оцю кульку не впустити кудись за поле. Помчали. Accio. Давай. 50. A perfect score. Круто. Remarkable.
Ну і що, з'їла? Let us make this a bit more interesting, shall we? А, ще далі. Тобто це ще не кінець. Другий раунд. I think we are well past interesting at this point. Весело. Весело I'll тобі. say. Зараз chatter. програєш, буде Focus тобі now. весело. You will need it. Давай, давай. This round settles it all. Та що там виміряєш? Оп. Трохи стратила. Дивись, як треба. Я на 5-й курс одразу пішов. Ти не розумієш, з ким ти змагаєшся. Взагалі її кульки немає. Оце круто. Вчись. Вчись, міс Онай. Ouch! Well played. Непогано. Let us see this. Та ти взагалі лузер. Міс Онай. Хто так робить? Показую ще раз. Ти майже навчилась. That is how it's done. Так, оця кулька треба, щоб в ту сторону поїхала. Вона мені заважає. Ну, не кулька, це ящичок. От тепер поїхали. Зупиняємо. Соточка. Готово. Very good. Давай надцай. Watch this. І мимо. Ти диви, до сотні дотягнула. Yes! Так, а оце вже обережно треба. Оця треба, щоб тепер поїхала звідси. Not Тягнемо. exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Не падай, не падай. Two perfect rounds. Супер. You're a natural. Ми були на грані, просто на грані. 150. Ну що, з'їла? Very good, both of you. Well done. Оце ми її взули. Слухай, перший день, мені здається, нас будуть ненавидіти. Причому не тільки в нашому колективі, а й в усьому Хогвартсі. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Чуєш, а вона нормальна, вона навіть не ображається, вміє програвати. That's good to hear. Будемо So з not нею to take in all at товаришувати. once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. А ну, Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I прикольно. find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Добре, досить балакати, It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. бо вас тут I do всіх не miss Wagadu, переслухати. but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. От бач, один діалог закінчився, вона хоче, з тобою ще хочуть побалакати. Ну скільки ж можна? If you would. Є щось цікаве взагалі? You'd be using it on clothing, to be precise, Beth. Замочок? Почекай, професор, я хочу подивитись. Ага. Ми не вміємо їх зламувати. Добре. Кажи, що You хотів. wanted to speak with me, Professor? I did.
I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Дякую. Все, тепер я йду звідси. Я хочу вже піти далі. Hello. How was your first day coming along? А ти хто? Що ти хочеш? Саманта Дейл. Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. Дякую. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Що хотіла, не зрозуміло. Ой, чувак, обережно. I like your pajamas. Ах, каже, крута в тебе піжама, а ти як думала? Так, а що за скриня? Бачите на мапі? На міні-мапі? Якась скриня, прямо піді мною. Revelio. Вон вона. Добре, біз з нею. Нам треба бігти на наступний урок. Приймаємо. От сюди. Виходимо. Біжимо. В інший бік. Побігли. До речі, майже до скрині біжимо. Так, ще нижче пішли. А де всі учні? Всі вже на заняттях, а ми запізнюємось. Тебе щось з плащем, дівчинко. Ти хто? Погано, що ім'я не пише. Можу з нею побалакати? Ні, з нею не можна. Так, нам вниз. Куди це? Ага, я зрозуміло. От сюди пішли. Нічого собі, глянь, які свідки тягне. Revelio. Тут нічого цікавого. Пішли далі. Ух ти, якийсь Мерлін прям. Handy resource Летуче indeed, your полум'я. field guide. I'm most pleased to be included. Ми не вміємо їм користуватись, мені здається, в нас немає ще вогню. Чи до нього треба просто підійти і воно активоване? Слухай, давай подивимось, я не зрозумів, як це працює. До речі, в нас щось тут виконалось. Рукавички. Добре. Назад. Назад. Що ще відкрилось? Колекції. Сюди. Це було. Нічого немає. Ну то добре, пішли. Пішли на заняття. Починаємо. О, тут битви, слухай. Треба було сюди одразу йти. Оце по мені. Це не вам на шари катати. Мало не прибила чувака. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Якісь підлаги пішли One незрозумілі. thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small.
Так. Щось підлагою. Ну давайте вивчимо закляття і будемо дивитися, що це таке. Вивчили. Тепер ми вміємо левіосо. Чудово. Levioso. Ну, пірячко то таке, воно там голову динозавра підіймало. Now, let's try something a little larger. О, манекен. Ти диви, як я виділяю в цій піжамі. Слухай, що ж ця гра так підторможує на записі, а? Let us begin with the basic cast. Так. Основне. See how Не the dunk пробиває. deflected your cast? Добре. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Ага, спочатку Remember, підняти, a потім бити. surprised opponent is a good. Well done. Розбили вщент. Levioso. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, Зараз будемо and битись Protego. You may begin. проти Слізеріна. Поїхали. Levioso. This should be Protego. easy. Protego. Complicates things. Levioso. This can't be your first duel. До Let's побачення. just say If only all of my students were Викинули його просто за арену. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Утрись. Такий, знаєш, зухвалий чоловік. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for Чудово. one day. Class is dismissed. Слухай, мені не подобається, що воно підторможує на кат-сценах. Я так розумію, вам на записі, от я дивлюсь зараз в ОБС-ку, взагалі буде не видно те, що вона там на початку перед дуелью робила якісь дійства, бо воно якесь слайд-шоу пішло. У мене в грі, трошки підтормозило. І це, до речі, не перший раз. І я гуглив, дивився, не в мене одного такі проблеми. З цим люди вже зустрічались з такою проблемою. Навіть мені в коментах під минулим відео чолов'яга запитав про таку річ. Не знаю, можливо це пофіксять з релізом. Будемо дивитись. Так, що тут дівчинка якась хотіла від мене? I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Ой, слабак. Так, а ти хто? Гриффіндор? Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Кристина Блюм, а ти хто? You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Ще пак. Ну, пішли поговоримо з Себастьяном. Він там хоч не плаче в куточку. Диви, чекає, чекає. Що там, розборки поза класом будуть у нас? Давай. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Не перша. I've Не dueled перша. enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization.
Легко. Exclusive and Я тебе і там unsanctioned. взую. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Слухай, ну він такий непоганий, трохи заносчивий такий хлопчина. Видно, що його зачепила поразка, але наче непоганий хлопець. А ти хто? If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Та ну тебе. Так, і що в нас далі? Відкритий журнал завдань. Відчиняємо. Ага. Це нас на дуель визивають. А це поговорити до професора Уізлі. Слухай, спочатку підемо до професора Уізлі, тому що вона нас має відвести до Хоксміту. Але знаючи те, як вона багато балакає, це ми будемо вже робити на наступній серії або на стрімі. Тому що вже і так багато часу провели. Тож на сьогодні, мабуть, все. Будемо з тобою прощатись. Пиши, коментуй, як тобі ця гра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить. До зустрічі!